Ми зібрались, щоб віддати шану і згадати про тих, хто віддав життя заради України. Маю велику честь вручити державні нагороди посмертно рідним і близьким наших загиблих героїв. Ваші рідні і близькі віддали найцінніше, що в них є – своє життя. Вічна пам'ять, вічна слава. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня нагороджено